Всім привіт! Скоро Пасха. Угорська вже минулася. Уже йде. Сьогодні середа, Ельза? Поняття не маю. Ну, вчора... Да, сьогодні середа. Значить, вчора був третій день Пасхи. Чи вівторок сьогодні? Мам, я не знаю, яка... Люди добрі, ми не орієнтуємося в датах. Маліємо яєчко гусяче. І щоб не знати, який день карантину. Ми вже збилися з щота. Да. Буде малювати Ельза, буду малювати я. Будемо якісь вас веселити. От, дякую, що ви з нами. Дякую, що ви цікавитеся цим усім процесом. У нас там на задньому фоні плаче Ілона. Вона дуже-дуже хоче участвувати тоже в цьому процесі. Якщо в неї щось не виходить, в неї депресія. Да, там наша бабка питається її відволікти. Так. Яйця ми малюємо акварельною фарбою і доробляємо акварельними олівцями. Акварельними олівцями. Ось як тут. Мордочка була написана фарбою. А в принципі тут теж фарба густим концентратом. Він, мабуть, ще не дороблений. І це тут. Тут да, лише саме прописали. Нічого, доробимо, покажу. Так. Так, ну в чому прикол малювати на гусячих яйцях? Зручно, практично. Вони пористі. Якщо їх гарно почухати миючим засобом, чистящим, то зняти з нього весь захисний шар, слой, так, то буде дуже гарно получатися. Пензлички візьміть собі тонші, ніж цей, із гарним гострим кінчиком. От, тут бачите, я прописала всі детальки олівчиками. І тут теж. Так. Ще дуже допомагає те, що якщо сталася помилка, то можна взяти і змити, і не лишить сліда від фарби. Бо на папері залишається як слід, і то якщо змивати багато, буде зачухане. Да. Яєчко можна витерти сухим пензликом, як можна. Мені текстура більше любиться, чим на бумазі, так що можна тренуватися на яйцях. Так, я малюю ось такого, намальовую. Я в прошлому році його не закінчила. З цього боку дівчинка, зайчик в національному костюмі. Вже трошки розмастилося тут. Я зараз покажу, як витерти. Ой. Ну, вже в'їлося за стільки часу, вже і не витирається тут. Розмочити нічого. Може, то не... Може, ти вже полакувала? Ні. Так. Лакуємо ми чим, Ельза? Акриловою фарбою. Купляємо в епіцентрі, так? Да? Ну, так. Да. Хвилина мовчання. Так. Що, не хочу йти? Так, намалюємо тінь від сорочки. Я мордочку заливаю охрим. Темнішим коричневим буду прописувати в зоні тіні. Щось світло погано є. Ні? То взагалі дуже ювелірна така
роботи. Да. Розробляє дрібну моторику рук. Да. Пальчик, коли ми малюємо, кладемо ось так. Я не кладу. Тобі ручки не трясуться. Не трясуться, но ти їх контролюєш. Вводимо інші відтінки. Анонсі, подивися, видно? І твої мої руки? Так, чуть-чуть. Можеш ближче посісти. Так. Мені неудобно, бо в мене руки на як висять. Зараз я їх отак поставлю. Ой, Боже, який там плач. Він там зараз і усне. Да, Тінь, звісно, ти мені робиш. Так, чуть-чуть сюди зайти. Власне, тінь на рукаві. Ой, потекло. Що ми робимо? Віджали пензлик і зупинили атаку синього на червоний. Контрнаступ. Так. Добре. Окей. Поряд синій. Під шиєю зробимо власну тінь обережненько. Ти любиш, коли в акварелі більш ніжно і прозрачно, чи любиш, коли яскраво виражено? Ну, раз я не користуюся палітрою, значить, і в мене всі кольори чисті? Так, да, чисті. У мене не сідий малюнок. Знаєш, який то сідий? Прозрачний. Да. Коли дійсно, в мене чисті кольори. В мене як на палітрі видно, що, який колір, з яким зливався. Так. Тут іде голубенький на макушку. Ми дивися, не хочемо малюватися тут. Бігає. Навірно, там ми погано відмили, угу. Відчухали. Дуже погано ми тут відчухали. Не біда. Цього очка чуть-чуть відступаємо, щоб воно не зливалося. У нас окулярі. Так. Угу. Собаки відвикли, що люди ходять по вулицям, да? Вже до сусіда хтось прийшов і вже всі ага. Собаки, да, всіх сусідів дружно атакують. Так, на чайничку просто зроблю власну тінь. Не знаю, чи видно, чи ні. Якщо видно, подивися, будь ласка. Угу. Я не перекриваю твою роботу.
зручно рука була держати яйце в такому положенні. Підходи собі щось. Та ні. Накружиться. Опа. А я би ще біля носика зробила тут. Власну тінь. На пензлику застряло. Так, повторюючи форму носа. Тут я намалювала, кладу сохнути. Взагалі я малюю декілька яєць. І якщо я малюю, то я роблю декілька робіт. По якій причині? По тій, що око відпочиває. Встигаєш, коли переключаєшся. Бачиш свої помилки. Бачиш свої помилки. Робота не замучена. Так, буду домальовувати оцю мадам. Олівцем. Вуса їй пропишу. Очку, не знаю, чи видно. Тобто, виходить, я повертаю до вас. Сама не бачу нич. Олівчики мають бути гарно підстругані. Бачите, який тут переливався в'яклала від охрого до коричневого або фіолетового, да? Ти малювала колись маслом? Звісно. І як? То мені там не вистачає кольорів, мене дратує те, що треба їх замішувати. Я привикла брати готове і класти. Там треба стільки колотити і то малювала. Хто знає щось тут, може все. Ну я не кажу, що то моя улюблена техніка. Так. Оп, не бачу, де та краска. Тісновато в кадрі двом. Так, будемо промальовувати краватку. Періодично міняємо колір, щоб було веселіше. Молодець, правильно. Зараз відкуку твою маму. По-українськи одразу видно. Колір треба міняти через кожні два квадрата. Ну, тут, звісно, написанці. Не само. Супер видно. Так, да, тут все мініатюрне. Головне, аби був плавний переход. Угу. Кіт, це що, будь ласка, звук? Біжи, здав звук. Вона хоче пити. Давай я тобі дам пити, і ти підеш і дивитися, добре? Не підеш? Так. Не прошу. У нас такий полосатий принт. Так, багато.
ризики в нас червоні. Ми тобі дам печеньку, добре? Ага. Ну, з маслом. І біжи з балзвук, будь ласка. Просто печеньку. Чекай, зачем мені мама та з печеньку. Там п'язані. Так. На. Кіно ще тут є коричневі. Іди, бери собі все печеньку, іди до себе. Можна синій підмішувати трошки. Ну, не відмішати, а поруч поставити. Так. Трошки руки трясуться, але коли з часом часто таким займаєшся, починаєш на то не звертати так сильно уваги і контролюєш, да. Так. Тут, в принципі, може і не треба додавати багато, оскільки власна тінь на місці, да, одна третя, майже посередині, але тут є рефлекс, можна йому просто ще додати падаючу тінь і сюди, власну тінь. Не видно? Так. Під гудзиками тінь. На штанцях можна зробити. Власну тінь, да, у нас повторює контур предмета. Предмета, тобто форму. Форму, і ми її переносимо майже посередині, залишаємо тут рефлект, тут падаючу тінь. Олівчики у нас гарно підстругані. Так. Подивіться, як я вушка малювала. Від охрого до синього. Бачите, я не на палітрі замішала грязний відтінок. Я просто показала вам, що цвіт, світ барвистий і веселий. Так, ну... Не особо зрозуміло, що це краватка. Значить, треба під нею ще тінь поставити. Так. На гусячих яйцях досить швидко сохне вода. Так. Я повертаюся до цього яйця. Буду малювати окуляри. Так, ось я зробила. Надто сині треба ще якийсь колір ввести, щоб веселіше було. Роблю падаючу тінь під губою, ось тут. Усики. Чому в мене цей заяць вийшов не такий гарний, як, наприклад,
Ось цей або цей. Що, про що я забула? Про перехід кольорів. Я взяла і все залила коричневим, да? Я би ще тіні додала. І тут теж не було. Можемо все зараз і виправити. Возьму синій. Хоча він дуже і так синій, сідзається. Не біда. Може фіолетовий. Я фіолетовий саме часто люблю додавати у картини, у малюнки. Він парує до всього. До того можна. Він в спектрі червоних відтінків, синіх. Я його використовую як самий темний відтінок. Замість чорного. Так, він у мене йде в самому крайньому випадку. В тінях я його все використовую. Якщо поряд ставити коричневий і фіолетовий, вони, ну, як на кордонах стикаються, це дуже красиво виходить. Важко мені, коли рука висить, але все для вас, з любов'ю для вас. Ой. Все для лайків і для коментарів. Для наших шановних підписчиків. Так. Ну що, ми тут уже самий темний синій. Тепер я на нього поставлю фіолетовий. Подивимося, як працює тінь. Я фарбую фіолетовим. Він із-за того, що він настільки густий і концентрований, він виглядає як чорний. Так. Не вистачає в нас тут носа. Зараз намалюю ніс. Я би тут карандашом вже прописала більше. От носик і зайчик уже більш схожий на зайчика. Да. Акцентую, бачите, я не всю заливаю окуляру, але ж трошечки заакцентувала ось тут. Як та штучка називається, що на одне око така? Одна окуляра. Окуляра. Було би добре, щоб ви написали, які у вас писанки у вашому регіоні. У нас були завжди лише мальованки тут, на Закарпатті. Або травою викладали і варили у цибулині шкаралупі. Збирали багато цибулини, ставили її в кип'яток, варили, наварювали поки. Капронку треба ще. Ну, да. Капронку ставили, яйце обліплене якимись травинками. Красивими, так. Да. І саме яйце, коли зварилося у тій шкарлупі, кожурі, воно стало таким оранжевим, жовтим, охрим. А там, де була травинка, там залишилося світло-жовте. Да, у нас на Закарпатті були такі яйця, да? Орнаментальні ніколи не були, то більш на Франківщині, да? І в нас і не ходили у цих. У нас у школі колись висіла карта, в якому регіоні, який орнамент.
Да. Ручки ему промальовываем. Стільки у нас кольорів синього, я користуюся одним. Ті, які дуже бірюзові, більше на морську волну похожі. Так як зайчик дуже пушистий, можна промальовувати йому шерсть, пардон. Хутро. Хутро, да. Пухнасте. Я роблю власну тінь, падаючу, верніш, фіолетову. Там, де ми яйця погано помили, не супер хочеться воно промальовуватися. Я на це місто якраз великі надії покладала. Ну дивіться, в мене там було синє, я забула про його ручки-долоньки. Я беру охрим, розмиваю. От чим хороша техніка на гусячих яйцях. На акварелі ви ніколи так не виправите. Так що, любите ювелірну роботу, любите дрібненьке. Сюди би наш Гітлер парував, він би нам розніс тут все. Наш зайчик, стрибайчик, наш декоративний. Який цілий день спить, а по ночам оживає. Спати не дає. О, дивіться, я поставила... Ой, як я нам намазала тут. Наприклад, мені треба висвітлити ось так. І просто вимиваю. А ні, це ж я опираюся мізинчиком об яйце. Просто чомусь думала, що не помічала, що так стається. Мовчим. Класно мовчим. Так, дійсно, що дуже швидко висихає. Там даже зручніше. А за щось заспівай. О, ні, я не розпівана. Ну і що? Хоч щось? Ні. Другий раз.
хоч що. Так, мені би треба було ту от білу краску. І мені, я вже теж над нею думала, ну, що там треба було, бо тому що це яйця з прошлого року, вони там вже так ті недоліки прямо впіталися, що їх і не одмиєш. Якщо в минулому році ще можна було їх одмити, то тепер желізобетонно корінилося. От так. Так, де наша біла краска там? В тюбику. Я даже не знаю, де. Ось така у нас фарба біла, тому що для бліків, да, відблисків. Так, зараз візьму і замажу ту, що не можу. Ой, як класно. Дивіться, вона більше як яйце. Бальзам на душу. Да. Я коли таке роблю, у мене. Так, тут. Відблиск. Може, чи видно було, я сама з собою говорю. Молоко. На тюльпанчик можна відблиски поставити. Видно, видно? А я даже так косу, що не видно, що я там малюю. Давай я тобі сюди поставлю білий. Ні, на. От там він просить. Я можу я сама у своєму яйці рішати, що у мене бліка, що ні? Пластилін яйця. Пластилін яйця. Пластилін. Я знаю, що він там проситься, але я ставлю бліки в самому кінці. Фініш. Все. Ти просто молодець. Так. От така у нас. Зайчик, дівчинка. В національному костюмі, між іншим. Я би зробила окуляри прозорі. Роби. О? Правда? Як добре, що існує білий колір. Так. Відблиски. Ми недавно спілкувалися з друзями, я задала питання, у кого який колір улюблений. Всі називали будь-який, головне не білий. Кажу, а чому не білий? Бо їм не любилося. Не подобалося. Да, тому що він, ну, по їхнім словам, цитата, ніякий. От ніякий. Я не знаю, мені білий любиться більше всього. Бо він як білий хост, білий лист. Пастельні кольори без білого би не існували, правда? Угу. Пастельні кольори – це самі аристократичні, да? Бо вони там ніжні, чисті. Мішаю тобі, вибираю. Пані Блистичі, не бачу, що там за колір. Синій, краще. Так, тінь від окуляр на кожній щочці. Не дьорай мене. Я знаю, що ти будеш, коли я співаю. Тебе і так не видно. Так, я би носик чуть-чуть рожевим зробила.
Не знаю чому, але проситься. І блиск. Так, веселіший вже зайчик, да? І тут він блиск. Акуратно. Оу. Я люблю навколо кожного предмета, бо його виділити на перший план, зробити навколо нього тіні. Тобто, що саме заднє, то буде оточувати тінями інші предмети, ті, що спереді стоять. То рефлексує, називається, якийсь колір чи як? Чи я тебе не зрозуміла? Ні, ти не зрозуміла. Зато в мене кажеться, як... Ну, ти любиш просто блік і тінь по-мокрому. А я люблю навколо кожного, взагалі кожний предмет, навіть саме маленький, оточувати навколо тінями. Тоді він як виривається на перший план. Understand? Understand. Передній план. Зайки. Де твій карандаш? Шикарний. Який? Цей. Це взагалі карандаш One Love. Універсальний. Оліпчик. Так. Роблю блики. Тут, щоб звеніло, заспівало, загуло, зареготало. Вже вірші пішли? Да. Да, карантин відкриває скриті таланти людей. Давайте тітоньку зайчиху. Тітоньку. Заблікуємо. Я би, він якийсь мене вийшов з трьох основних кольорів. Так. Тут ще не вистачає такого охренького. Не дуже довге відео у нас вийде. Нічого, зараз Ютуб платить за те, що... Ютуб хоче витіснити телебачення. Так що... Найдуться фанати, котрі люблять дивитися такий процес. Кому не сподобається, перегорне через ще чуть-чуть швидше. Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивитеся українське. Дякую, що ви вже підписалися на наш канал. І ми бачимо, аудиторія росте. Отже, ми робимо добру справу. Не дарма. Не дарма. Для вас безкорисно, а для нас є сенс усього карантину, да? Якщо би не карантин, що би було? Дурно. Мій би канал далі був закинутий. Я його почала ще в 12-му році. І закинула. Що мій зайчик? Ілонка прийшла. Що, Кіця? Ти щось хотіла? Давай, не будеш дьоргати нам столом, добре? Ми тебе теж любимо, окей? Мені треба білий. Тут білий, кришиться. А коли тато не прийде? Тату скоро прийде. А коли скоро? Скоро? Мені хочеться це їсти. Ну, бери, йди малюй собі, добре? Добре. Там намалюваю щось мені там.
Я тобі не намалюю? Угу. А тебе вже є намальоване. Он тут тебе. Ні. Он ілонено яйце. Смішарик. Крош. Крош. А, крош, да. Тут квіточка. Малюй. Іди. На. Це все на сторож. Малюй, малюй. На тобі твій. Твою водичку. Іди, киці. А не капризулькай мені тут, будь ласка. Мама ефір. Я сама дружити не буду. Ти з нами дружити не будеш? Ну, я вже сама скоро свій ефір буде знімати. Да. Блогерша. Що треба казати, Ілона, всім підписникам? А? Ілона, ми вас любимо, підписуйтеся на наш канал. Все безкоштовно в Ютуб. Лише для вас. Покажу. Та Ютуб. Ну так що? Ютуб безкоштовний. Якщо людина хоче заплатити, вона підписується. То є оплата. Для них то безкоштовно, а для нас то прогрес. Скоро вже Ютуб буде платний. Не знаю. Будем посмотреть. Будем посмотреть. Ты сейчас как иноземка сказала. Так я так сказала. Так. Не забуваємо, щоб лік ближче до середини. Да? Teacher. Yes, of course. Да, наша English is very good. От прям. Так, де ще тут не хватало би? Ой, я тут що наробила? Що наробила? Куди я бліки наклала? Не туди. Що робимо? Фіолетовим заливаємо. А бачите, яка краса. Оп. Маніфік. Ну, Ілона, що ти там намалювала? Похвалися. Похвалися. Яке у тебе красиве яєчко. Зараз вона домалює. Ми покажемо всім. Да? Mm-mm. Ні, не покажемо. Так, я поняла, що не так з цими ухами. Що не так? Хаотично так розставлено, але треба зробити одну власну тінь. Можеш похлопати, стало хуже. Ой, Боже. Та вибілий там. Просто візьми білим, пройдися тут, де має бути відблиск. От тут. Добре. Ну, давай я тобі. Ну, тобі там коричневий, в тебе на пежику. Не страшно, він стане такий, як треба, давай. Щоб не казали, що я тебе не учу, що ти мене така розумна. Сама родилася. А не так? Звісно. Ну. Твоя мама всю життя займається саморозвитком, тебе віддає до других вчителів. Правда? Так чого? Я пам'ятаю, ти в дитинстві зі мною малювала. А бабка Людка ліпила з пластиліну. Коли тебе кормила, ти просто так не їла. І ви ліпили, у вас був такий малесенький кусочок пластиліна. Бо великий не можеш, бо великий буде повсюди. І з того малесеньку ти такі мініатюрочки малесенькі ліпила. І туди я поняла, у мене доня буде ювелір. Ну, доня вирішила, що не буде ювеліром по желанню мами. І тепер доня взагалі не знає, яким буде. Так що? Де? Така життя. Мене коли питали в 5 класі, на кого йдеш вчитися, яким хочеш бути? Думаю собі, та що, та в мене є час, ну що мені напружуватися і думати, і переживати, ким я буду. Так, я думала, думала, хоп, я вже в 10 класі. Так і не оприділилася з професією.
І може, якщо оприділилася, то лише на півроку. Далі міняєшся. Тут такий зайчику білого додаємо. Це вже, звісно, яєчко полаковане. Страшно. Так. Да. І тут треба було ціплятку білого більше. Щоб ціплятка була схожа на ціплятку. Виходить зайчик? Кіть? Ні. Не виходить? Не виходить тебе там малювати, Іломко? Ні. Я щось друге намалювала. Ну, намалюй друге. Бачите, там я малювала без білого, а тут... Ну, як зазвичай, да, коли білий. Я потолив цими. Іломко, заспівай щось. Ні. Чого? Мені не зрозуміло. Співати. Ти вже наскакалася? О, який великий очі. О, боже мій. Ой, треба спасати. Тут ззаду мій старий зайчик, що я минулого року малювала. У мене шок. Чого шок? Його ще можна виправити. Фу. Не фу. Боже, ай-яй-яй, дивися, у мене вся краска з того зайця на руках, що я даю. Пензлик твій? Там шукай тебе на стільчику твоєму. Ти ж не тряси тут. Угу. От він, твій пензлик, тримай. Чому таке малюється? Бо ти його поламала. Я там... Воно доставає на кута. А зараз... Не тут. Там є такий от. Думаю, час усики зробити. Я поставлю потім зверху тут білі бліки, і воно буде нормально. Тут очі такі громадні. Мені треба свої краски. Добре, зайчик. За много ще там, може, давай. Вже це ні, вже лише закінчимо, і я покажу, як малювати троянду. Академічну таку. Я теж вроді показувала. Ні, це було по-вологому. А зараз я покажу на яйці гусіному. А ну покажи, що там дивиш. Тут щось залізло. Там би йому щось з жилетку зроби синю. Я теж думала, або фіолетовий, він якийсь такий сірий. Однотонний. Так. Да. Щоб зазвучало. Класний зайчик, або ленточку там треба буде якусь синю. Я просто зроблю синій фіолетовий той. Ну давай, роби і... Я ж тут, звісно, синім коричневим накалякала всяке. Ну не біда. Я лучше свій. Ні, ти не лізь на це. Тут просто жилетку зроби, от тут чуть-чуть так ривком і все. Так? Да? Так. Да. Мам, а скажіть, не повичуся, треба синити все. Ну, звісно, донечко. Ти ж у мене умничка. То ти про мене? Я про маленьку умничку зараз. Правда, китінька? Мені нікуди сяски. Сісти нікуди. Зараз я тобі твій стілець. Сясти. Сясти. Малювай, малювай. Ну сідай свій стільчик. Я хочу коло тебе. Коло мене не виходить. Сідай сюди. Так, ну все, свистатися. Я вже не буду цю штуку промальовувати. Тінь. І гудбай. Ще би. Пуговичку червону. Все?
Ні, не так. Де мій пензель? За те я вирішила прописати узор. Understand? Приблизь його ближче, він йде його так далеко. Я не знаю, що там було видно. Я теж не знаю. І ще ближче, щоб все було видно. Отак. Так. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Дякую, що вже підписалися на наш канал. Пишіть, коментуйте, розкажіть, які ваші писанки у вашому регіоні. Чи малюєте ви вдома в сім'ї писанки? Да. У який день як малюєте писанки? Розказуйте про свої традиції. І на яких писанках? Це на яких яйцях? Чи малюєте ви на гусячих яйцях? Чи вважаєте ви, що то саме краще яйце? Опа! Для акварелі. Все, бай-бай, дякую за увагу.